В першому класі Черкаської школи номер 12 урок «Я досліджую світ». Школярі мають вивчити тему «Великдень». Що ми вже вчили? Що ви знаєте? От, всі люди ходять до церкви. Так, а для чого вони туди ходять? Спочатку першокласники роблять звукову модель слова, потім за допомогою лего-цеглинок розв'язують приклади. Усе в ігровій формі. Друга крашенка справа. Я дізналася, що люди всі ходять посвятити Пасхи. Вони її прикрашають. І вони до Великдня не їдять м'ясних страв. Діти вчаться рахувати за допомогою паперових грошей. Освітні ролики вчителька демонструє їм на екрані телевізора. У нас нарешті з'явився в кабінеті телевізор, ноутбук, новий принтер. Це дуже полегшує роботу вчителю. І з'явилося дуже багато різноманітних предметів наочності. Звичайно, дітям цікавіше на уроках, ніж просто по підручнику вчити. Урок у школярів інтегрований. Це означає, що вони вивчають традиції свята, поєднуючи це з математикою, українською мовою і читанням, розповідає вчителька початкових класів Світлана Савонік. Ще дуже багато вимагає підготовки до такого уроку, багато часу забирає. А дітям це цікаво. Аби дізнатися про сучасні методики нової української школи на уроці «Я досліджую світ», присутні вчителі початкових класів з інших навчальних закладів міста. Дуже цікаво подивитися методи, прийоми, якими користується вчитель, як поводяться діти в новій школі, тому що це відмінне дуже від нашої старої школи. Реформа освіти стосується не лише першокласників, а й інших учнів, розповідає вчителька початкових класів Ольга Чередніченко. Вона викладає в 4 А. Сьогодні її учні вивчали життя і творчість Тараса Шевченка, використовуючи смартфони. Ми використали сучасні програми, які дозволили нам і послухати про Шевченка, і перевірити знання про Шевченка, і долучитися дітям з цікавістю до цієї роботи. Це, звичайно, не є на кожному уроці обов'язковим елементом. Але для того, щоб залучити дітей і було їм цікавіше, це досить добре і воно досить працює гарно. Участь у семінарі беруть 33 вчительки з різних шкіл міста. Зі слів тренерки нової української школи Валентини Мединської, педагогів зібрали тут, аби ті дізналися про нові форми роботи і впроваджували їх в освітній процес. Але в першу чергу це учитель. Тому що можна наповнити класну кімнату різними дороговартісними меблями, дуже якісними технікою, але якщо педагог не обізнаний із сучасними прийомами, методами, формами роботи, то зрозуміло, усе це буде ні до чого. Сьогодні ми дізналися, що таке кросінс, що це такий ланцюжок, який треба використовувати для розвитку критичного мислення. Крім того, ми ділимося своїм досвідом, своїми новими якимись здобутками. І це, на мою думку, дуже корисно. Ольга Гуржій, Тамас Горозія. Новини.